Так, дякую. Доброго дня. Дуже приємно бачити всіх на нашій, на жаль, онлайн-зустрічі. Але, як ви знаєте, з початку нового року нам Міністерство освіти та науки рекомендує переходити в офлайн-режим. Так що ми з вами, якщо ви вступите до Київського академічного університету, будемо бачитись вживу. А сьогодні ми вам розкажемо про нашу кафедру біомедицини та нейронаук, яка проводить освітню діяльність за програмою молекулярна фізіологія та біофізика. Ну, по-перше, я хочу нагадати вам, що Київський академічний університет – це єдиний університет в країні, який є реально дослідницьким університетом. На відміну від Teaching University, тобто навчальний університет, наші програми, вони всі науково-освітні, вони не просто освітні, вони науково-освітні, і вони базуються на справжніх, реальних наукових дослідженнях. Тобто девіз нашого університету – це навчання через дослідження. Що це означає? Це означає, що у нас на будь-якої програмі, ну і на нашій теж, більш ніж 50% часу закладено в нашій програмі і витрачає на кредити, які надаються за наукову роботу, за науково-дослідну роботу. Тобто на першому курсі магістратури у вас 2,5 дні – це такі аудиторні дні, коли з вами проводять заняття, а решта часу – це науково-дослідна робота. Тобто спочатку ви потрапляєте в лабораторію, якщо ви знаєте, до кого ви вступаєте, такі випадки у нас бувають, тобто людина йде саме до того професора в ту лабораторію, яка їй вже цікава, про яку людина знає, і йде саме туди працювати. Але всі ми пропонуємо зробити такий ротейшн, тобто декілька місяців провести так в пошуках того проєкту наукового, який вам сподобається. І такі наукові проєкти можуть бути в різних лабораторіях, в різних інституціях. Це не обов'язково має бути саме в лабораторії того викладача, який працює в КАУ, це може бути інша лабораторія, це може бути і інститути Національної академії наук, це можуть бути також приватні науково-ємні такі організації, тобто це може бути, ну от, наприклад, у нас ми співпрацюємо з Академією Добробут і з такою лабораторією CSD, про це вам більш детально Віктор Євгенович Десенко розповість. Це можуть бути інститути нашого відділення і Інститут молекулярної біології і генетики, Інститут фізіології, Інститут біохімії, інші інститути. Це можуть бути закордонні інститути, тому що ми дуже вітаємо наукову мобільність і допомагаємо нашим студентам також пройти стажування в закордонних університетах, в наших партнерських лабораторіях, з якими у нас є зв'язки наукові, з якими ми виконуємо сумісні проекти. Тобто, можливо, таке, що ви частину роботи виконуєте у нас на кафедрі, частину там в нашій партнерській лабораторії. На жаль, зараз є обмеження на виїзд хлопців, але ми всі сподіваємося, що війна рано чи пізно закінчиться, і це трапиться в той час, в який ви навчаєтесь, і ви будете мати змогу всі рівні умови для того, щоб пройти стажування за кордоном. Ось це означає навчання через дослідження. Тобто основні наші предмети, ні предмети за вибором, ні курси за вибором, а саме основні – це саме науково-дослідна робота, це семінари, які пов'язані з науковими дослідженнями, і це такі семінари, які пов'язані з soft skills, тобто вивчення літератури. Ми навчимо вас, як бути обізнаними з наукометрією, як відрізняти
журнали, в яких треба публікувати свої результати, від тих, де не треба публікувати, тобто є хіджабські журнали, є просто, ну, такі журнали низької якості, ми називаємо їх мурзілки, в яких ми не публікуємо наші роботи. Тобто якісна наука, якісні публікації і якісне дослідження для того, щоб зробити своє ім'я в науковому світі. Про це треба знати, ну, от з самого початку вашої наукової кар'єри. І, значить, ми щось у мене не ага. Ось хочу розказати вам про нашу кафедру, кафедра біомедицини та нейронаук. Це досить унікальна кафедра, тому що ми концентруємось на саме на дослідженнях мозку. Ну, крім прочого, на дослідженнях мозку. І якщо ви саме цікавитесь нейронауками, то це, от, мабуть, єдине місце в країні, де вас научать саме нейронаукам, різним аспектам. От якщо ви бачите, що у нас тут є досить різні підходи, які ми пропонуємо опанувати нашим студентам. Це і ми сконцентровані на ось на цих дослідах досить так активно. Це електрофізіологічне дослідження, тобто коли ми застосовуємо саме біофізичні методи для з'ясування клітинних та молекулярних механізмів працювання нашої нервової системи. Це і генетичні підходи, такі як PCR-аналіз, це імуногістохімічне дослідження нервової тканини, перш за все. Це і коннектом, тобто ми вивчаємо, як пов'язані нейрони в нейрональних мережах, як вони отримують та надсилають сигнали між різними участками мозку. Це і поведінкові тести, які необхідні для того, щоб вивчати різні патології, щоб показати, як саме якісь порушення на рівні організму пов'язані з порушеннями на рівні клітинних або генетичних або молекулярних механізмів, і як це все пов'язано. Тобто у нас до всі ці методи ми прикладаємо до різних патологічних моделей, які трапляються із мозком, із іншими системами організму. Тобто різні патології ми вивчаємо для того, щоб зрозуміти, що їх викликає на молекулярному і клітинному рівні, і як ми можемо їх лікувати. Ось такий у нас прикладний аспект. Я вже казала, що освітня наукова програма у нас називається «Молекулярна фізіологія та біофізика», тобто біофізичні методи ми прикладаємо для того, щоб зрозуміти, як побудований наш організм на молекулярному рівні. Це унікальна програма, нема іншої програми в країні. І якщо ви вважаєте, що це саме ваш інтерес науковий, то welcome до нашої програми. Наші викладачі, вони дуже такі відомі науковці не тільки в Україні, а і за межами країни. Це, наприклад, у нас є такий викладач Ярослав Михайлович Шуба, який є, ну, певно, самим цитованим біофізиком в країні. Павло Володимирович Білан, який зараз буде виступати, Віктор Євгенович Досенко, я. Також у нас є молоді викладачі, яких, мабуть, ви знаєте, тому що вони також є відомими популяризаторами науки. Це такий наш викладач, як Олексій Болдарєв, дуже гарний викладач. Викладач нашого, значить, медичної статистики та машинного навчання Дмитро Строй. Є у нас також викладач, який є лідером computational neuroscience в країні, це Сергій Михайлович Корогод. Тобто будь-які аспекти нейронаук та молекулярної фізіології та біомедицини у нас викладаються такими відомими в вимірі вченими.
Значить, я хочу сказати, буквально в мене залишилось там 3 хвилинки, я хочу сказати, що ми різними проектами займаємося, і ви, як студенти, можете долучитися до будь-якого. Я коротко скажу, наприклад, ось наш проект, на якому вже декілька дипломів наші магістри захистили. Вони пов'язані з вивченням активності екстрасинаптичних глютаматних рецепторів НМДА. Справа в тому, що ці рецептори, вони мають бути в синапсі. Ви знаєте, ви вивчали це. Вони опосередують навчання, пам'ять, запам'ятовування і так далі. Тому що вони відповідають на викид глутамату саме в синаптичній щілині. Але є екстрасинаптичні рецептори, які, коли активовані в патологічних умовах, вони провокують активацію такого каскаду внутрішньоклітинного, який провокує клітинну загибель. Вони однакові, майже однакові. І що екстрасинаптичні, які такі направлені на клітинну активацію клітинної загибелі, і синаптичні, які навпаки, вони на клітинну фізіологічну активацію фізіологічних умов. А блокатори блокують обидва типи рецепторів. І тому, коли нам треба заблокувати саме екстрасинаптичні, але не порушувати фізіологічні умови, в яких вони працюють, ось то тоді і виникає проблема. Наші партнери з Каліфорнії, вони зробили таку наноструктуру. До наночастинки золота вони приєднали такий звичайний блокатор НМДА рецепторів мемантін, але ця структура, вона просто завдяки своїм розмірам, вона більше, ніж синаптична щілина, воно не проникає в синапс, але дуже добре блокує екстрасинаптичні рецептори. І таким чином ми показали, що якщо ми, наприклад, після черепно-мозгової травми в мозок тварини робимо ін'єкцію ось цих наночастинок, то дивіться, як вони гарно, наші мишки, поновлюють свої когнітивні здібності у порівнянні з тими, які не отримували такі ін'єкції. Також одна із наших студентів минулих років показала, що ін'єкція при нейропатичного болю, тобто при пошкодженні нерву, теж провокує таке прискорене відновлення нормальних больових почуттів завдяки ось ін'єкціям цього, як ми його назвали, gold memantine. Інший проєкт, який є у нас, це імпланти, які ми саме розробляємо для того, щоб відновлювати пошкоджені нерви периферічні і навіть спінний мозок. Ви знаєте, що зараз це дуже актуальна проблема, яка пов'язана з пораненням бійцями і цінними нашими людьми. І от ви слышали, що цієї ночі ми також маємо, на жаль, і загиблих, і поранених, які будуть, ну, вимагати такого лікування, яке би поновлювала пошкоджені нерви. І ось ми отримали навіть фінансування від нашого Національного фонду досліджень для цього проєкту. Цей проєкт полягає в тому, що ми робимо такі імпланти, ось такі структури, ми друкуємо їх на 3D-принтері або на інших таких дуже інноваційних приладах. І ми вставляємо ці імпланти в пошкоджені периферійні нерви для того, щоб аксони змогли гарно проростати і відновлювати їхні функції. Також ми робимо такі ж імплантування в спінний мозок. І ви бачите, от на красивих моделях ми показали, як гарно проростають аксони і відновлюють функції спінного мозку. Ми контролюємо це, звісно, за допомогою імуногістохімічного аналізу. От ви бачите, що в наших імплантах є і еритроцити, і різні нервові клітини, такі як гліальні клітини та нейрони. І ми контролюємо також ось проростання в цих імплантах аксонів і контролюємо відновлення функцій за допомогою поведінкових тестів. І ось разом це все дає надію, що ми зможемо такі розробити такі імпланти, які допоможуть
відновленню нервової тканини. Тут не тільки нам потрібні студенти з біологічним бекграундом, нам також потрібні нери, нам потрібні математики. Ну, для будь-якого проєкту вони всі у нас мультидисциплінарні, і тому ми завжди раді бачити випускників і біологів, і хіміків, і фізиків, і математиків, і інженерів. Це дуже важливо. І ось я думаю, що інші спікери, які інженерні розробки у нас є на нашій кафедрі. Так що я дякую вам за увагу. Я не знаю, Павло Володимирович, чи будемо ми відповідати на питання, чи ми якось потім. А я бачу, що у нас є питання. Нема у нас Ні, я думаю, питань. що, можливо, питання краще всім разом далі будуть задавати в кінці. Потім, да? Да. Да, Тобто, потім. Коли всі у нас наші лектори, наші викладачі, і навіть у нас є аспірант, який випускник нашої кафедри, вони розкажуть вам все, що вони хочуть про кафедру розказати, а потім будуть питання. І зараз я якраз хочу надати слово випускнику нашої кафедри, випускнику цієї освітньої програми. Зараз він є аспірантом Інституту фізіології Національної академії наук України. Це Борис Аліфіров. Зараз він знаходиться фізично в Ужгороді, тому що він є лектором школи, такої міжнародної школи по він сам розкаже це, щось пов'язане з computational neuroscience теж. Борис, тобі слово, будь ласка. Так, дякую. Тут може бути трошки перебої з інтернетом, на жаль, і на фоні газонокосарка, але я сподіваюся, що мене добре чутно, так? Так, добре чутно Добре. Тобі. Так. Власне, я випускник, в мене немає презентації, я випускник просто нашої кафедри 2021 року, власне, та і я не знаю, що додати про каву. Це фантастичне місце. І, власне, зараз я знаходжусь в Ужгороді саме через те, що, навчаючись на кафедру, мав змогу вільно працювати, вільно розвиватися. І, власне, тут я зараз студентам з усієї України разом з викладачами, які приїхали, не знаю, навіть звідки, з Кембриджу? З Кембриджу, з Оксфорду, власне. Є людина, яка розробила R, і я поряд з такими людьми зараз вчу студентів обробці зображень. Ну, на прикладі нашої роботи, бо конкретно наша робота в основному сфокусована. Ну, є електрофізіологічна частина, але я більше сиджу на іміджингу, тобто на красивих картинках флюоресцентних, і все це пов'язано з аналізом, відповідно, зображень програмним, і якраз основи цього тут і викладаються мною і моїми колегами. Тому мені здається, що КАУ ідеальне місце, якщо ви хочете саме, якщо у вас вже є якесь уявлення, що ви хочете точно займатися наукою, і більше бажаєте саме свободи, аніж просто, ну, одноманітних лекційних занять. Я не скажу, що буде просто, буде, скоріш за все, важко, але це буде цікаво. І у вас буде дуже багато часу, щоб доєднатися до будь-яких проєктів, включно з нашими. І саме головне, що наші проекти, вони не існують в вакуумі, ми продовжуємо шукати якісь способи фінансування, бо, оскільки, відверто кажучи, існувати суто на державне фінансування і робити науку на державне фінансування в Україні, звісно ж, неможливо, як і, в принципі, мабуть, і в всьому світі. Так. І наші лабораторії, мабуть, на хорошому рівні такі забезпечені, так, бо, перепрошую, там. Бо наразі якраз стосовно того проєкту, про який казала Нана Володимирівна по імплантах, є відповідний грант Українського фонду досліджень національного, завдяки якому можна буде не просто проводити якісь дослідження на тваринах, а й займатися безпосередньо розробкою, наприклад, інженерною суто роботою для побудови принтера, для того, щоб робити ці скафолди тут у нас. І це цікава робота, яка може бути навіть не дуже біологічною, але безпосередньо буде відбуватися нашими студентами, нашими співробітниками. Або ж те, що чим займаємось ми, більше профіль, тобто біофізику кальцієвої сигналізації, фізіологію кальцієвої сигналізації,
В нас також є хороша підтримка як з боку там українських грантів, так і, наприклад, нещодавно, буквально 2 тижні тому, ми дізналися, що виграли. Перепрошую. Так. Ми виграли великий польський грант, завдяки тому, що продовжуємо комунікувати з нашими колегами, які знаходяться за кордоном. Тобто, це не так, що наші зв'язки якби перериваються. Мені здається, що це якраз класно, що в нас залишається ком'юніті. Бо, наприклад, випускниці цього року, ну, є випускники старші, які взагалі знаходяться невідомо де, в Польщі, в Канаді, ще десь. Але навіть випускниці цього року вже працюють в Тюбінгені, в Європі, працювали в Італії, і ми з усіма з ними продовжуємо тримати зв'язок, і навіть є думки про спільні проекти. І ви можете, наприклад, будете вільні зв'язатися з ними і, можливо, шукати собі способи навіть поїхати на стажування чи щось на кшталт того. Тобто це класне, відкрите, абсолютно горизонтальне середовище, де ми всі будемо готові і раді допомогти, розказати та, власне, можливо, навіть у вас чомусь повчитися. Тому приходьте в КАУ і будемо разом працювати. Дякую. Дякую, Борис. Да. Угу. Дякую, Борисе. І Павло Володимирович, хто у нас наступний? У нас наступний Богдан Гаран. О, він долучився. Це наш студент, який закінчив перший курс і перейшов на другий. Ну, мабуть, він просто може зараз більше розповідати не про те, як проходили заняття на першому курсі. Як рівний рівному, рівним. Добре, добре, Богдан, да, тобі слово. Включи мікрофон. Дякую за представлення. Я хочу почати з того, мені дуже сподобалась фраза Нани Володимирівни з приводу того, що у нас викладачі є відомими. Це дійсно так, тому що я половину своїх викладачів, які мені проводили лекції, знаю, що з якогось 8 класу. Я до них ходив на всілякі заходи, дні науки, всілякі заходи з популяризації науки, і це просто здійснення моїх мрій, тому що, уявіть, відбувається якась науково-популярна конференція, там 300 чоловік, неможливо до цього викладача, до цього лектора підійти, неможливо нічого у нього спитати. А тут ситуація абсолютно інакша. У нас дуже маленькі групи, я вважаю, це величезна перевага, і перевага в тому, що на кожного студента виділяється дуже багато часу, дуже багато уваги. І не просто виділяється, як виділяється та виділяється, це надзвичайно актуальна інформація. Оскільки усі викладачі є вченими, вони точно знають, яку інформацію варто подати, і достовірну інформацію. Якщо в інших українських університетах зазвичай читаються лекції за якимись кафедральними підручниками, які були застарілими ще на момент видання, то тут дивишся презентації, всі слайди по статтям, статті останніх років, але це дуже важливо. Я хочу на цьому наголосити, навіть якщо у студента є певні зауваження до цієї інформації, певні, так би мовити, сумніви, то немає проблеми це обговорити. Немає проблеми провести певну дискусію і провести науковий факт-чекінг. Я це надзвичайно ціную, і, на мою думку, це показник того, що це справді не заскорузла система, а система, яка просто приречена на успіх завдяки такому ставленню. Також це для мене було просто потрясінням. І я хочу, щоб усі, хто дивитиметься цей виступ, задумалися, чи є у них в їхніх університетах можливість відвідувати додаткові курси, щоб вони могли враховуватися в їхні дипломи. Це в КАУ надається унікальна можливість, тому що я вже за перший курс, за 2 семестри, пройшов 5 додаткових предметів. Це можуть бути факультативи з інших кафедр КАУ. Це можуть бути якісь додаткові курси з агрегаторів,
з інших університетів. І тут ми плавно переходимо до питання, для кого створене КАУ. КАУ створене не для тих, хто згоден плисти за течією. КАУ створений для ентузіастів, для тих, хто хоче рухати своє життя, науку в Україні і взагалі у світі, для тих, кому не все одно. Хто, правда, визначився з тим, чим він хоче займатися, з тим, хто впевнений в своїх інтересах. І тут для цього надаються всі різноманітні поживні середовища. Тому що, як казали попередні лектори, виступаючі, є можливість справді відвідати лабораторії колег, подивитися, чим вони займаються. Я за перший курс відвідав 6 чи 7 лабораторій, щоб подивитися, чим вони займаються, щоб мене могли ознайомити з іншими методами, які я ніколи не бачив. І це надзвичайно цікаво, тому що це дуже сильно розширює кругозір. І тут це може здатися дивним, але з усіма викладачами є дуже... дуже гарний контакт. До них можна просто піти на інший поверх в інституті і з ними поговорити, з ними порадитись, спробувати якийсь спільний проєкт провести. Тобто, якщо мені в попередньому навчальному закладі доводилося обирати між лекціями, які не завжди насправді були мені потрібні і цікаві, між лекціями і лабораторною практикою, тут це все поєднано надзвичайно вдало і надзвичайно корисно для тих, хто хоче бути науковцем. Дякую. Так, дякую, дякую, Богдан. Дякую. Бачиш, ти дав певний зворотній зв'язок. Тобто зрозуміло, що у нас гарно і може, що у нас не дуже ще гарно. Добре, тепер, мабуть, виступлю я. І, ну, я, мабуть, наша кафедра, як ви бачите з назви, називається кафедрою біомедицини та нейронаук. І я, мабуть, на цій кафедрі багато більше представляю нейронауки, хоча біомедицинські застосування, що саме до нейронаук, ми також проводимо. І зараз я, мабуть, трошки вам розкажу. Дайте мені зашарити мій екран. Секундочку. Я, мабуть, трошки розкажу про нейронауки, чому вони здаються мені такими, що... є цікавими для того, щоб розвиватися і для того, щоб працювати в цій сфері. І одночасно вони дуже гарно зараз фінансуються в світі, бо, ну, на жаль або на щастя, світ старішає, і в зв'язку з тим, що він старішає, ми маємо проблеми людей, у яких досить великий вік, і ці проблеми найчастіше якось пов'язані з неправильністю функціонування нервової системи. І я думаю, що мільярди людей зараз на цьому світі потребують нашої допомоги, потребують того, щоб зрозуміти, чому змінюється наша нервова система і яким чином найкраще зробити так, щоб ми могли з нею, з цими хворобами боротися. Так, ви бачите зараз мою презентацію. Хто-небудь скажіть, що бачите? Не бачимо. Володимир, що не видно? Не нічого видно. Не видно. Добре, тоді почекайте. Не можу зрозуміти, чому. Секундочку. Уже видно. Уже видно, так? Да? Ну, це, я так розумію, була затримка, бо я нічого не встиг змінити. Добре. І зараз теж видно, так? Да? Так. Добре.
Да, пробачте, я не міг чомусь підключити саму презентацію. Добре. Тому спочатку декілька слів про організацію самої сфери нейросайенс у світі і в розвинених країнах світу. На даний момент найбільшим товариством нейронаук у світі є Американське товариство нейронаук. Насправді воно не тільки американське, а може навіть не стільки американське, бо до нього залучені нейронауковці практично з усіх країн світу. І на зараз Американське товариство нейронаук має приблизно 40 тисяч членів, і вони збираються на щорічний мітинг свій, який проходить в одному з трьох місць Сполучених Штатах Америки, і на цей мітинг приїжджає від 30 до 40 тисяч людей. Це, мабуть, один з найбільших взагалі світових мітингів, що стосується науки. Я думаю, що Cancer Research і Neuroscience – це два головних напрямки, скажімо так, розвитку наук про життя зараз, і кількість людей, які там залучені, кількість компаній, які залучені до цих досліджень, кількість університетів, що мають специфічні програми в галузі нейросайенс, вона дуже велика. Я маю на увазі, що вона займає один з найбільших секторів у світі взагалі. Зрозуміло, що для підтримки всіх цих досліджень треба досить багато коштів, і ці кошти надаються, як правило, державою. Але оскільки дійсно людство старіє, є ще дуже великий і потужний елемент залучення коштів, він пов'язаний з тим, що багаті люди – це, як правило, вже немолоді люди. І зараз, особливо в Сполучених Штатах Америки, в багатьох європейських країнах, я маю надію, що це скоро буде і в нашій країні, люди старшого віку розуміють значення цього, і вони більшу частину своїх статків віддають, мабуть, на жаль, не своїм дітям, а надають саме на розвиток певних галузей науки про здоров'я і, в першу чергу, звісно, наук про нейронаук, наук про мозок. І я досить часто буваю в Сполучених Штатах, і навіть за час мого життя, скажімо, я побачив просто фантастичні зміни в менталітеті Сполучених Штатів, європейських країн, в тому сенсі, що зараз дійсно, я думаю, дуже суттєва частина матеріальної підтримки, особливо те, що називається базовою підтримкою, будівництво нових науково-дослідних інститутів, вона в основному має місце за рахунок не державних вже коштів, а коштів грантодавців от таких. Ось і тому ця царина зараз розвивається дуже швидко, коштів вистачає, і я так розумію, що якраз дуже гарно долучитися до цього напрямку досліджень, бо я розраховую, що на найближчі декілька десятків років ці дослідження будуть розвиватися і потребувати таких молодих людей, як ви. Нейросан сам по собі, він дуже різноманітний. Це не тільки там хвороби мозку, це дійсно купа досліджень, які, наприклад, цікавлять мене багато більше. Це купа досліджень, пов'язаних з тим, а як саме функціонує головний та спинний мозок, периферична нервова система. Тобто хочеться заглянути і зрозуміти, як це все побудовано, складність цієї системи, ну, мабуть, вона зрівнянна в моєму розумінні з складності всього Всесвіту. Наприклад, у нас в нашому мозку десь більше як 503 трильйонів синаптичних контактів. І зрозуміло, що, наприклад, дослідити всю цю систему разом з клітинами, що забезпечують ці синаптичні контакти, ну, на зараз майже неможливо. Тому я бачу великі перспективи для молодих людей, для того, щоб долучитися до цього і внести свій вклад. І це дуже гарно фінансується. Оці 40 тисяч науковців, для того, щоб вони могли нормально працювати, це треба приблизно 100 тисяч доларів в рік на кожного. І це мільярдні витрати, які несе, ну, в основному розвинені країни світу. Як приклад,
такої підтримки з боку, наприклад, американської держави, є так званий інститут, Національний інститут здоров'я. Це насправді скоріше Міністерство науки, що стосується тої науки, яка стосується здоров'я, і ну для того, щоб просто побачити, які кошти витрачаються взагалі на дослідження Life Science, я прошу вас подивитися от сюди. Тобто, бачите, на 22-й рік бюджет Національного інституту здоров'я – це 45 мільярдів доларів. Тобто він співпідставний з усім бюджетом нашої країни. А на такий маленький досить інститут, який досліджує саме захворювання мозку, ось він, бюджет коло 3 мільярдів доларів. Тобто насправді кошти є, і чому я згадав саме цей інститут? Це тому, що ми отримуємо кошти саме від цього інституту. Він фінансує дослідження не тільки в Сполучених Штатах Америки, але й по всьому світу. І зараз ми працюємо над такою, скоріше, фундаментальною проблемою розуміння певних аспектів хронічного болю за рахунок коштів Національного інституту здоров'я. Ну і тепер я досить швидко, просто щоб ви побачили широту тих проєктів, якими ми займаємося. Звісно, я не можу перерахувати всі проєкти, які робляться в основному зараз в Інституті фізіології Академії Добробут і наших споріднених організаціях, де наші студенти теж приймають участь у дослідженнях. Але назву тільки декілька, які мене, наприклад, зараз найбільше гріють і цікавлять. Тобто, взагалі, дуже великий напрямок наших досліджень пов'язаний з розумінням того, як кодується нервовою системою біль, особливо периферичний біль. Він може бути гострий, він може бути хронічний. І наша центр наших зусиль, він ось тут, десь в цьому місці, де аксони, що йдуть від сенсорів, які розташовані на поверхні нашого тіла, заходять у спинний мозок, переключаються, і в результаті проходить первинна обробка інформації. І насправді дуже мало відомо, як саме це має бути місце в спинному мозку. Особливо нас цікавлять клітини, які ви бачите тут нарисованими червоним кольором, вони розташовані в самому верхньому слої шарі клітин спинного мозку. Ось це бачите, це переріз спинного мозку, це сіра речовина, де знаходяться соми клітин, біла речовина – це аксони. І ось приблизно тут розташовані ці клітини, вони отримують дуже багато входів різного типу, сенсорних входів, як больових, так і недбольових. Вони пропрацьовують ці входи разом з другими клітинами в структурі спинного мозку, і вони, і тільки вони, а їх буквально декілька сотень, як у людини, так і у тих савців, з яких ми досліджуємо, які відправляють свої аксони до головного мозку, і саме по цим шляхам передається все багатство ноцицептивної больової інформації, що поступає до мозку. Ми займаємося двома частинами спинного мозку, першим шаром і десятим шаром, і це приклад наших досліджень, це дуже потужні в сенсі новизни експериментальних підходів, що ми використовуємо дослідження. Це приклад з нашої одної з останніх робіт, яка опублікована в найкращому журналі в царині дослідження болю, в журналі Pain, і присвячена 10-й ламіні. Ця ламіна відповідає за вісцеральний біль і дуже-дуже погано зараз досліджена. Ну, результатом нашої роботи є от такі певні схеми, в яких ми починаємо розуміти те, як побудовані взаємозв'язки між нейронами в спинному мозку, за рахунок яких і пробляється больова інформація в цій частині нашої нервової системи. Для того, щоб бути попереду, ми вимушені, або нам цікаво навіть, розробляти нові експериментальні підходи. І тут нам потрібно не тільки біологічні знання, а фізичні, інженерні знання. І один з таких підходів – це розробка нових методів оптичних досліджень. Ось ми розробляємо свої власні маленькі мікроскопи. Ось приклади наших цих мікроскопів. Ви бачите, вони зовсім не схожі на те, як ви, мабуть, уявляєте собі мікроскоп, але вони сконцентровані саме на наших дослідженнях, і зараз нам
в нас є багато ідей, як це треба розвивати. Можливо, це приведе до яких стартапів, які будуть залучені вже до розробки і продажу саме обладнання для досліджень, а не самих досліджень. Звісно, біль є центром великої частини наших проєктів, і, звісно, больова інформація, що поступає з периферії, знаходиться під дуже сильним контролем від головного мозку. Є певна частина, певне ядро, це набір ядер у довгастому мозку, який називається RVM, і він дає, там знаходяться нейрони, які дають свої аксони в спинний мозок і регулюють ту інформацію, яка поступає далі в головний мозок. Є така, скажімо, такий луп, такий зациклений взаємозв'язок. Ми багато робимо з різними вірусними векторами, ми заражаємо різні ділянки мозку за допомогою цих векторів, які експресують необхідні нам або флюоресцентні молекули, або молекули, що дозволяють управляти активністю клітин. Це приклад, наприклад, зрізів спинного мозку, які отримані від тварин, у яких такі вектори були введені саме в РВМ, і ми бачимо аксони цих нейронів, бачите, вони потужно проходять саме тут, і ми бачимо, що, скоріше всього, є закінчення в цих верхніх ламінах, де розташовані клітини, які ми досліджуємо. Якщо ми подивимося на такий маленький клаптик спинного мозку за допомогою конфокальної мікроскопії, то ми побачимо цілий ліс пресинаптичних терміналей, контактів синаптичних, які саме і управляють несхідною регуляцією болю. І це у нас проєкт, який зараз розвивається, на який нам потрібні студенти. І, звісно, всі ці підходи в нас залучають не тільки електрофізіологічні дослідження, а дуже цікавий спектр дослідження, який називається оптогенетика. Ми управляємо за допомогою світла активністю нейронів, і це один з наших аспірантів, який якраз проводить подібного типу дослідження. Але ми не тільки пробуємо зрозуміти, як це побудовано, ми пробуємо і зрозуміти, як можна лікувати. Це наша одна з останніх робіт в одному з найкращих світових журналів в царині розвитку нових методів лікування захворювань. Вона зроблена в кооперації з університетом Каліфорнії в Сан-Дієго. І ідея складається в тому, що в спинний мозок вводяться вірусні вектори, які експресують компоненти, молекулярні компоненти, що забезпечують гальмування, скажімо так, в нервовій системі. І виявилось, що дійсно одна ін'єкція такого вірусного вектору до мозку, були зроблені дослідження і на мишах, і на свинках, і на макаках, і скрізь нейропатичний біль майже зникав на дуже великий термін, по півроку від одної ін'єкції. Тому я так думаю, що наші американські партнери будуть розвивати уже стартап, який стосується лікувальних заходів, які можуть бути побудовані на основі цього підходу. Нана згадувала про те, що ми працюємо з імплантами, але я хочу вказати на інженерні аспекти, які дуже цікаві, і якщо серед нас зараз слухачів є студенти фізики або студенти, що займаються біомедичною інженерією, то вони нам дуже потрібні. Ми друкуємо ось такі структури. Це 3D-принтинг, але я хочу показати вам, що оці структури, які надруковані, вони мають товщину всього ж 5 мікронів. І, на жаль, принтери, які зараз розроблені комерційно, які можуть друкувати з такою фантастичною точністю просторовою, вони коштують від півмільйона до мільйона доларів. І, ну, це недолік, але це не так можливо і важливо. Але головний недолік – вони друкують дуже маленькі структури, не більше як 1 міліметр кубічний, скажімо так, терміні розмірів. А для того, щоб робити імпланти для людей, нам треба сантиметрові розміри. Тому ми розвиваємо нові методи принтингу, 3D-принтингу, які б забезпечували приблизно таку саму роздільну здатність, але дозволяли робити імпланти ось приблизно такі. Це наші пропрацювання до того проєкту, який ми зараз ведемо. Ми хочемо друкувати одночасно судини і
шляхи для проростання нервів. Вони шляхи ці показані тут білим, а судини червоним. І ми розвиваємо це на основі так званих Digital Mirror Devices. Це системи дзеркал, які зроблені таким чином, що їх можна електронно дуже просто управляти. Ці дзеркала мають отаке дзеркало, має декілька мільйонів. Ми зараз хочемо працювати з дзеркалами на 4 мільйони окремих отаких маленьких дзеркалиць, які б дозволяли нам робити друк з дуже потужною роздільною здатністю. І нам потрібні люди, які цим займаються. Ми досліджуємо також дуже цікаві білки. Цим займається, наприклад, Борис. Ці білки, вони фантастичні, вони самі по собі відчувають активність нервових клітин і після цього отаким чином змінюють свою конформацію і переміщуються з цитозолю до мембрани, де вони запускають цілий ряд дуже цікавих процесів. Ну, це результати теж, первинні результати, які показують, яких ми показали вперше в світі, що в нейронах дійсно є такі переміщення. Що коли нейрон просто активний, я думаю, ви бачите тут ці маленькі червоні точечки, які виникають, це якраз переміщення білку з дендритів в оці маленькі червоні, в маленькі структури, які називаються спайнами. Знову до фундаментальної частини примикає дуже близько прикладна частина, саме оці білки. Саме білок, який називається гіпокальцин, мутації в ньому призводять до дуже тяжкого захворювання, первинної дистонії. Ви бачите пацієнта, як правило, у таких людей продовжені або регулярні скорочення м'язів, які вони, на жаль, не можуть контролювати. І виявляється, що мутація в цьому одному білку дозволяє, ну, якимсь чином ламає комунікацію між нейронами і м'язами ось таким чином. І ми нещодавно ми опублікували роботу, яка показує, що саме дефекти, от ті дефекти, які були генетиками знайдені в цьому гені, в гені білку гіпокальцину, вони призводять до того, що ось така електрична активність нейронів – це потенціали дії, після яких завжди виникає такий процес гіперполяризації. І він зникає, насправді, у цих клітин, які мутовані по гіпокальцину, що призводить до того, що гальмування в цілому в нервовій системі зменшується, і це призводить до такого феномену, який ми бачимо з пацієнтом. Нам також потрібні до цих проєктів, звісно, що ми хочемо і далі це досліджувати, ми хочемо робити певні терапії, наприклад, сама проста терапія – це зробити, наприклад, генетичне редагування генів і ввести, наприклад, в клітини, які не мають або мають мутантний ген, ввести правильний ген. І для цього ми хочемо залучати вже досить сучасні молекулярно-генетичні підходи. Зараз от у нас в процесі проєкт, в якому ми використовуємо сучасну CRISPR-Cas9 technology для того, щоб робити нокіни. Це досить цікаво. У нас є все для того, щоб це робити. Тому якщо серед вас є молекулярний генетики або люди, які хочуть цим займатися, ми вас запрошуємо. Це частина наших методів, яка стосується фізичних підходів. Ми використовуємо дуже цікаві оптичні підходи. Ну, в мене нема часу зараз про них розповідати, але ми отримуємо дуже цікаві результати за допомогою методики ФРЕД. Якщо серед вас є фізики, оптики, вони її знають, теж хочемо вас бачити в наших дослідженнях. І, звісно, в кожній майже роботі ми валідуємо наші експериментальні дослідження за допомогою симуляції. Тобто ми створюємо цю систему, ту частину нервової системи, яку ми дослідили, створюємо в комп'ютері і далі репродукуємо ті зміни, які ми побачили в експериментах, і дивимося, чи трапляється те, що ми бачимо теж в експерименті. І робимо якісь передбачення в тих уже симуляційних дослідах, які неможливо провести експериментально. Ну і ось це приклад саме з цієї роботи останньої, про яку я вам казав, на царині досліджень мутацій, що призводять до первинної дистонії. І ви бачите, ну, деталі не так важливі. Ми порівнюємо сині картинки з червоними, і червоні – це хвороба, і ми бачимо, що патерни потенціалів дії, які при різних
типах активності нейронів виникають, вони насправді дуже потужно змінюються, збільшуючись чи в частоті, чи в кількості потенціалів дії, саме із-за того, що виникає мутація, яка призводить до хвороби і призводить до цих червоненьких кривих. Це наша лабораторія на це не наша лабораторія, це декілька наших лабораторій у 2020 році. Зараз, на жаль, дівчата в нас деякі поїхали, нас стало менше. Ось тому ми дуже хочемо долучити нових студентів до наших досліджень. Ми маємо для цих досліджень все необхідне і запрошуємо вас до нас поступати. Все, дуже дякую за те, що ви зараз з нами. Так. Нана, ти з нами чи не з нами? Ні, я вже не з вами. Ти вже не з нами. Добре. Тоді, я думаю, ми можемо зараз перейти до запитань. У нас зараз присутні, як ви бачите, і викладачі, і студенти, і наші випускники. Павло Володимирович, а де Віктор Євгенович у нас? А я дивлюсь, він є у нас. Ні, ну зараз я його не бачу. Так що давайте ми почнемо задавати питання, якщо вони в нас є. Можна питання? Звісно. Ви показували, скажімо так, ось цей поки що малесенький протез, як я зрозуміла, розміром 50 мікрон. Хотіла спитати, з якого біополімеру він зроблений? Ну, просто чисто так цікаво. Тобто ви маєте про нову. Ага. Про це. На зараз, ну, ми про цей, да? Зараз так. Це зроблено з надрукова. Зараз вони друкуються з сукупності двох біополімерів. Один називається поліетиленгліколь, а другий називається ПЕТА. На жаль, я не можу сказати, як він розшифровується. Це теж поліетилен, але якийсь трошечки інший. Ну, насправді вони в залежності від того, від типу друку, вони можуть бути досить м'якенькими, а можуть бути такими твердими, як просто прозорий пластик. Ось, і в залежності від добавок цієї ПЕТи, адгезія біологічного матеріалу до стінок цих імплантів дуже змінюється, і ми підбираємо, як це зробити. І, на жаль, нам, наприклад, треба і не вистачає зараз ресурсів зрозуміти. Звісно, наші досліди зараз показують, що такі імпланти існують близько півроку в організмі тварини, і вони не дуже деградують. Звісно, нам треба змінювати цей пластик на такий, щоб за приблизно 2-3 місяці повністю біодеградував. За цей час він дає можливість створити шляхи для того, щоб проросли нерви і судини, і після цього він повинен відпасти. Так що у нас є такий сайт-проект щодо матеріалів. Так. А питання таке взагалі, от у вас, як я зрозуміла, є в лабораторії, є можливість працювати з даним 3D-принтером. Правильно розумію? Ні, не зараз оцей принтер, який друкував те, що я вам показую, він розташований в університеті в Бельгії у наших партнерів, і вони друкують, а ми далі це досліджуємо. Але у нас грант, який ми зараз маємо, якраз і націлений на те, щоб зробити принтер, який заснований на других фізичних трошечки принципах, бо той принтер все одно не задовольняє нас, тому що, ну, я вам сказав, він друкує дуже маленькі структури, а нам треба друкувати сантиметрові структури. Тому нам треба розвивати, ну, власний друк, який би дозволив зробити це в більшому масштабі.
Питання таке, чи можливість є працювати, наприклад, з допомогою даного принтеру взагалі ближче до біологічної структури самої? Тобто, фактично, ну, не знаю, робити міні-конструктори для імплантації саме з близької білкової структури до, ну, нехай, наприклад, буде людське тіло, хай буде тварина. Тобто, чи буде можливість на цій базі робити подібні, ну, конструкції просто? Мені просто Ну, як інженеру це цікаво. Ні, якщо дивіться, там це ціле царство, про яке можна довго говорити. Якщо дуже коротко, то, звісно, по-перше, можливий друк прямо з білкових молекул, таких як колаген або желатин. І ну, тоді це, але, на жаль, вони дуже швидко, у них навпаки, дуже швидка біодеградація, і вона для конкретних наших цілей не підходить. Далі їх можна функціонувати поверхню надрукованих скафолдів, це називаються скафолди або матрикси. Їх треба функціонувати, ну, мабуть, це ви маєте на увазі, тобто покривати такими молекулами, наприклад, молекулами адгезії для аксонів або для шванівських клітин, для того, щоб вони краще проростали. І це теж, ну, непросте насправді завдання. А мене найбільше цікавить саме структура цих імплантів, бо взагалі друк, 3D-друк щодо цих імплантів майже ні в світі не використовувався. І я думаю, що це головна причина, чому досі не розроблені дуже якісні сенсі допомоги людям. Імпланти для периферичних нервів. І, ну, саме на це я. Павло Володимирович, там є ще питання в чаті. Не бачу. Подивіться, будь ласка. Бачу, да. Так. Значить, питання такі: чи є в вашій кафедрі освітні програми за напрямом біомедична інженерія або біофармацевтична інженерія? Ну, програма у нас називається, ви вже знаєте, називається біомедицина і нейронауки. Другої у нас немає, але це напрямок науки, який, ну, на мою думку, має всередині себе, звісно, і біомедицину, і біоінженерію. Ну, ми маємо декілька проєктів, які, можна так сказати, прямо в цій царині і лежать, ну, наприклад, цей проєкт з імплантами. Тому все одно всі, хто закінчують нашу кафедру, будуть отримувати кваліфікацію магістра по спеціальності 091 біологія. Ось, і тому, Ні, ну, я так, біологія та біохімія. ну, да, зараз уже біологія і біохімія. Ну, на жаль, або на щастя, я не знаю. Зараз змінена структурованість і нема спеціалізації, які були раніше. Тому я думаю, що важливо, яка саме тема вашого диплому і саме характер вашого дипломної роботи, і буде в CV відображати те, за якою спеціальністю вузькою ви тренувалися в магістратурі. Чи є проекти, пов'язані з урологією, нефрологією? Якщо ні, чи можна їх почати? Ну, дивіться, в нас атакують давно з відповідного інституту Академії наук, щоб досліджувати ці проблеми, особливо урологічні проблеми. Це пов'язано з тим, що, ну, я вам трошечки сказав, що ми досліджуємо 10-ту ламіну, 10-ту, не знаю, як сказати правильно українською мовою, Пластину, 10-ту. десяту пластину. Десяту пластину спинного мозку, а ця пластина саме відповідає за передачу висцерального болю з периферії до центральної нервової, до мозку. Ось. І, ну, нам здавалося, що ми можемо ідентифікувати саме ті нейрони периферійні, які мають закінчення в урологічній частині нашого організму, і зрозуміти, як лікувати певні типи і болю, який там виникає. Але в нас немає на це зараз коштів, і тому цей напрямок
ну, не ведеться, немає коштів і немає людей. Взагалі, у нас зараз ситуація така, що всі наші проєкти, які ми ведемо, за виключенням так званих колатеральних, коли ми щось досліджуємо, бо побачили щось цікаве, вони всі фінансуються за рахунок грантів. У нас зараз, ну, я думаю, багато, не знаю, 6 чи 7 грантів загалом у викладачів кафедри, а може і більше. Ось, і взагалі, звісно, що дослідження центровані на тому, що фінансується. Але ми робимо постійно шаги, кроки в сторону. Якщо ми бачимо, що це цікаво, то ми отримуємо попередні результати. Ці результати подаємо як грантовські проекти, і в разі отримання фінансування ми починаємо швидко їх розвивати. Є бюджетні місця для вступу і скільки їх? Бюджетні місця, звісно, є. І бюджетних місць, здається, у нас зараз на обидві, ну, по спеціальності 091, на обидві кафедри, на кафедру наших партнерів з Інституту молекулярної біології і генетики, які насправді дуже допомагають нам, ми допомагаємо їм, бо багато предметів, які викладаємо ми, цікаві можуть бути для їх студентів і навпаки. Ось на нас загалом бюджетний прийом 12 людей зараз. Так, далі. А чи розглядали ви можливість не 3D-друку, а отримання таких структур через нанесення темплейт на поверхні? Ну, це треба, мабуть, ми почали саме з 3D-друку, тому що пристрій для друку, який називається NanoScribe, перший комерційний, коли ми вперше побачили, як він працює, то в нас зразу виникла ідея, це було досить недавно. І ми сконцентрувалися тоді на 3D-друку, а після цього виникла оця потужніша технологія цифрових дзеркал. Вона розвивається великими кроками і розвивається в основному для в світі ви її бачите через проєктори, які, я думаю, більшість з вас використовує в, ну, в навчанні, да? І в пристріях для 3D-друку, але вже в, ну, з поганшою роздільною здатністю. І ми хочемо просто додавати свої оптичні прилади, які б дозволили нам збільшити роздільну здатність. Тому ми в інші сторони, я тільки дивлюсь, тільки в тому сенсі, чи не випереджають ті технології цю, ну і тоді не треба нам цим займатися. На даний момент я вважаю, що це не так, що це найкраща зараз технологія. Доброго дня! На яких тваринних моделях проводяться дослідження в інституті, крім мишок і щурів, практикується використання зебрафіш чи інших тварин? Ні, на зараз ми працюємо з мишками і щурами, конкретно в дослідженнях, які ми проводимо тут. Як я вам вже казав, в партнерських лабораторіях, в дослідженнях використовуються і інші тварини. Ось, і, ну, у нас є зачатки проєкту, який ми хочемо робити з інститутом в Варшаві, і там, мабуть, найкращий зараз банк зебрафіш, тобто вони отримують, не знаю, мабуть, сотні, а може вже і тисячі видів генетично модифікованих зебрафіш, і мені було цікаво, щоб ми їх використовували в дослідженнях, але це поки що на стадії пропрацювання. Так. Так, колеги, Павло Володимирович, в нас зараз є Віктор Євгенович, і ми надаємо йому слово для того, щоб він розповів свої напрями дослідження. Будь ласка, Віктор Євгенович. Да, запрошуємо. Так, я вас всіх вітаю, доброго дня. І я дуже коротко розповім про те, чим ми зараз займаємося. Хтось намагається мені телефонувати, це дарма. Це от просто дарма. Павло Володимирович, а ви перестаньте ж
шерити. Да, я не можу запустити свою презентацію, якщо можна. Да, зараз. Так. Все виключив, наче. Є, я спробую свою. Ось це вона. Чи видно її зараз? Та ще й як? Бачимо військових. Бачимо військових. На весь екран. Угу. Зараз я спробую ще раз це зробити. І тоді в мене точно вийде. Ось так має бути на весь екран. І, власне, в нас не було вибору особисто для нашого відділу в Інституті фізіології і як професор Кау займатися чимось іншим під час війни, ніж посттравматичним стресовим розладом. Для мене, як для медика, немає більш актуальної проблеми зараз. Ну і ми цим займаємося вже там четвертий рік, тому певний досвід у нас був з цієї тематики. І в плані цієї тематики ми практично працюємо, і створивши Центр тактичної медицини, Міжнародний Центр тактичної медицини, він зараз називається Берковецька 6А, там можна пройти курси з тактичної медицини. І наші співробітники, і наші аспіранти, і наші магістри, власне, одразу отримують пропозицію приєднатися до роботи Центру тактичної медицини. Там працює наш аспірант Деніс, там працює наш магістр Кау Богдан, він перекладач цього центру, це надзвичайно важлива робота, тому що там працюють і міжнародні експерти з Сполучених Штатів Америки, з Британії. І адекватний, якісний переклад нам дуже потрібний. І я дуже вдячний нашим і аспірантам, і магістрам, і співробітникам свого відділу за те, що вони приєдналися. В цьому Центрі тактичної медицини впроваджується і практика ТРІМ. Це британська система Trauma Risk Management, яка пройшла випробовування. Більше ніж 14 років вона вже впроваджена в британській армії. І нам пощастило безкоштовно отримати цю методику, пройти навчання. Власне, і зараз відбувається це навчання в Інституті фізіології в нас з госпітальєрами. Ви, напевно, знаєте цей добровольчий медичний героїчний батальйон. І вони також проходять цю психологічну таку підготовку в плані практичної допомоги військовим після травматичної події. Цьому також можна навчитися, можна стати менеджером ТРІМу і робити щось безпосереднє, практичне, вже потрібне просто зараз, не забуваючи про науку, не забуваючи про те, що молекулярні механізми, генетичні механізми цього посттравматичного стресового розладу ще дуже далекі від свого з'ясування. Практичну частину ми прямо зараз можемо пройти тестування вас на наявність факторів ризику PTSD. За цим посиланням, за цим QR-кодом, і ми дуже просимо це поширювати. Поширювати програму скринінгу посттравматичного стресового розладу, яка наразі дуже така обмежена в Україні, м'яко кажучи. І, напевно, вас здивують ці 5 питань, ви їх ніде не бачили, ні на яких білбордах, ні в марафоні новин, хоча повинні були бачити, бо це міжнародна система, дуже простенька, 5 питань. Якщо ви не відповідаєте на 3 та більше питання позитивно, то варто звернутися до фахівця з психічного здоров'я. Ось така проста рекомендація. Цій проблемі була присвячена міжнародна конференція, яка пройшла в Лісовій Поляні. Це єдиний центр психореабілітації військових, на жаль, єдиний і тому найкращий в Україні. Ми працюємо, щоб таких центрів стало більше, щоб найкращі методики впроваджувалися, а щоб, власне, в цей центр хтось звернувся, потрібен скринінг. Скринінг можливий не тільки по цих питаннях, так? Ми вже побачили, напевно, ці питання, і такі програмні рішення є для оцінки онлайн,
в українському варіанті вони з'явилися тільки от останнім місяцем. А конференція прийшла за підтримки компанії CSD Lab, з якою ми активно співпрацюємо і впроваджуємо методики біохімічного скринінгу посттравматичного стресового розладу. Бо людина може поняття не мати, що це таке ПТСР, які його симптоми, скаржитися на що завгодно, і тому біохімічні маркери, вони надзвичайно важливі, цікаві, весь світ шукає, яким же чином, що ж треба поміряти в крові, в сечі, в поті, в слині, де завгодно, в якихось біологічних рідинах людини, щоб з певною ймовірністю сказати, що так, у цієї людини посттравматичний стресовий розлад, а у цієї людини просто депресія, а у цієї наслідки черепно-мозкової травми і таке інше. Це все, якби, те, що супроводжує цю війну. Що б вам ще такого розказати про це? Ну, давайте трошечки про генетичні фактори. Безумовно, вивчена і детально достатньо генетична схильність до посттравматичного стресу. Не у всіх вона виникне. Можна передбачити його, знаючи, ну, просіквенувавши геном і, власно, от локації генів, які показали алельні варіанти, які пов'язані з підвищеним ризиком розвитку цього захворювання на цьому екрані. Який би ви практичний висновок зробили з цього? А? Давайте спробуємо інтерактивчик. Аго, де ви там є? Мовчать? Ви спите? Ні, щось не хочуть нічого. Ну, добре, я висновок. Ні, Віктор, є питання в чаті. Подивись. Тільки в чат. В чаті ви домовилися, а мікрофон вони не можуть вимкнути? Ну, давай я тобі зачитаю в чаті. В чаті вже щось написано ж, правильно? А, чат, я теж бачу чат. Чи є дослідження впливу психологічного стану на сприйняття болю? Так, безумовно, є. Що відчувається в тілі, коли людина накручує себе, аби абстрагуватися від відчуття болю? Не знаю, щось відбувається. Людей взагалі дуже важко вивчати, тому саме ми вивчаємо мишей. Ось. Але повертаючись до, власне, цього слайду, то це практично застосувати неможливо. Тобто навіть якщо ми знаємо, що так, є якісь варіанти генів у певної людини і в неї більший ризик PTSD, ну і що? В неї може бути PTSD, а може не бути. Що йому не служити, не йти в війська, чи що. Тобто не зрозуміло, що з ним робити, особливо коли це йдеться вже про постфактум. Тому генетичний скринінг і вивчення цих поліморфізмів ми відкинули і займаємося саме мишами з PTSD, які точно себе не накручують. Тобто вони до такого не здатні, в них або є PTSD, і якщо коректно мишу запитати, поставити їй питання, на які вона може відповісти, то ми і отримуємо таку відповідь. І саме в експериментах на тваринах з експериментальним PTSD вчені дізналися найбільш детальну інформацію про механізми розвитку цього захворювання. І вже на сьогодні відомо, що це пов'язано із порушенням взаємодії між астроцитами, мікрогліями та, власно, нейронами. І йдеться про neuroinflammation, запалення, дуже загальне таке, яке веде до нейродегенерації. В цьому аспекті PTSD дуже схожий на інші нейродегенеративні захворювання. Наприклад, на таке відоме, як хвороба Альцгеймера. При PTSD також йде втрата нейронів. Вони гинуть, і ми втрачаємо разом з нервовою клітиною певні функції, певні виконання. Так? Є порушення сигналізації між нейронами, є метаболічні порушення, які починаються прямо з наших енергетичних станцій, з мітохондрій. І є нейроендокринні, дуже характерні порушення, бо стрес, власно, є нейроендокринною
реакцію. І відповідно до цього стресовий розлад також передусім пов'язаний з порушенням нейроендокринної регуляції. І ця таємниця вже розшифрована, скажімо, розкрита. В чому ж, власно, стресовий розлад? При звичайному стресі це знайома вам, мабуть, схема. При травматичній події, якщо ми бачимо, чуємо щось жахливе, гіпоталамус виділяє кортикотропний релізінг фактор CAH. Він стимулює продукцію адренокортикотропного гормону в гіпофізі, який впливає вже на наднирники, а наднирники відповідають продукцію кортизолу. Паралельно з цим йде ще активація симпатоадреналової системи, і з кори наднирників, із мозкової речовини наднирників виділяється адреналін та норадреналін. При стресовому розладі дуже високий рівень кортиколіберину, але немає продукції адренокортикотропного гормону. Вона значно знижена з якихось причин. Тобто ось тут є якийсь блок. Гіпофіз не відповідає на такі дуже гучні заклики з гіпоталамусу «продукуй адренокортикотропний гормон». В результаті немає продукції достатньої кількості кортизолу. Люди з PTSD характеризуються гіпокортицизмом, незважаючи на це, що нібито стрес, але ось він стресовий розлад. Кортизолу мало, не працює зворотній негативний зв'язок, який гіпоталамус не отримує інформації від наднирників, що кортизол піднявся, а він реально не піднявся, і гіпоталамус продукує ще більше кортиколіберину, але він все одно не може достукатися до гіпофізу, гіпофіз не виділяє адренокортикотропний гормон, і ви маєте розлад. Весь час це замкнене коло. Кортиколіберину ще багато, а в нього є прозапальні властивості. І ось вам один з виходів на пояснення нейрозапалення, яке спостерігається при посттравматичному стресовому розладі. Ці всю ситуацію взагалі ще вище, власно, мозок пускає за допомогою пептиду під назвою ПАКАП. Ось. Під ним він діє на певні рецептори, і тільки тоді гіпоталамус відповідає продукції. І ось цього ПАКАПу стає все більше і більше. Його настільки більше в мозку, що його концентрація навіть піднімається в крові у хворих на PTSD, тому він розглядається як один із біомаркерів посттравматичного стресового розладу. І у мишек, власне, це все спостерігається. От різні варіанти посттравматичного стресового розладу, прокований стрес. Ми застосовуємо ось таку модель, яка розроблена американськими науковцями в 16-му році і використовується широко в світі. Це питання, як правило, не виникає, а як же можна зробити мишу хвору на PTSD? Ось так просто. 2 години вона лежить в фалькончику, імобілізована, слухає певну сигнал, певну мелодію з мобільного телефону. Потім вона 10 хвилин плаває, потім вона 15 хвилин нюхає екскременти щура, а щур для миші – це предатор, це хижак, вони полюють на мишей, їх вбивають, вони бояться, звісно, що мишей і щурів. Ось, і таким чином от така експозиція, і потім вони просто втрачають свідомість під впливом ефіру. Все. І ви маєте мишу хвору на PTSD на все життя. Як ви про це дізнаєтеся, що вона дійсно має PTSD. Шляхом різних поведінкових тестів. Це мій улюблений поведінковий тест, тому що він такий дуже людський. Ви, напевно, впізнаєте себе в цьому тесті. Це так званий Puzzle Box Arena. І цей Puzzle Box складається з 2 відсіків. Да? Одна камера біла, яскраво освітлена, там нічого немає. Звісно, що миші в цій камері некомфортно, неприємно, і вона намагається перейти в
через цей отвір, через в комфортну, темну, стирсом, з їжею. Будь-яка миша із PTSD, без PTSD, звісно, що знаходить таку дірочку і швиденько з другої, з третьої спроби все швидше і швидше туди заходять. Далі цей експеримент ускладнюють. Спочатку засипають тирсом, і щоб потрапити в цьому некомфорту, треба вести цей тирс, треба зробити певні зусилля. А щоб робити зусилля, потрібно мати мотивацію, інтенцію, потрібно мати goal-driven behavior. Це, власне, біологічний еквівалент людської волі. Ось так ми зазіхаємо на святе. Ми вивчаємо волю у мишей. Далі ще ускладнюється, тобто цей прохід просто перекривається картоночкою такою приліпленою, і треба пропхати цю картоночку, щоб потрапити. І от на цьому етапі вже певні миші, вони прекрасно знають, де комфорт і де вхід знають, але не можуть зробити зусилля, і це говорить про дефіцит волі, які спостерігаються. Та гедоністичні властивості так тестуються при посттравматичному стресовому розладі. Да? В них, власне, спостерігається ангедонія, миші з PTSD, так само, як люди не хочуть зробити собі приємне. Як про це дізнатися? Дати дві поїлки, одна з просто з водою, а інша з солодкою водою. Миші, звісно, що так само, як і люди, люблять солодку воду. Вона має рівний доступ до тої води чи до солодкої води. І здорова миша, там на 75% споживає більше саме солодкої води. Просту воду також п'є. Миші з PTSD, бачите, не віддають перевагу солодкій води. Ну, тобто, невірогідна відмінність. Тим байдуже, однаково мені. Що вода, що солодка вода. І це якраз ознаки ангедонії. Це проблеми, і, власне, якщо вам вдається покращити проходження цих поведінкових тестів, тоді ви досягаєте успіху в розробці нових методів терапії посттравматичного стресового розладу. Ну і, власне, тут для цього є маса підходів. Найбільше мені подобається ось такий підхід, який ми випробували ще до початку війни. Він називається Enrichment Environment. Оце звичайна клітка для мишей, а ось це така величезна така коробка, да, в якій вони перебувають протягом місяця. До відтворення PTSD чи після відтворення PTSD. Тобто тут якісь лабіринтики, якісь гойдалки, якісь незрозумілі предмети цікаві, от якісь такі з проходами. Тобто багато всього цікавого і прикольного. Такий Діснейленд для мишей. І в них проходить PTSD. Чи в них не виникає PTSD, якщо потім, після перебування в такому збагаченому середовищі, відтворити цей синдром. Це, власне, нас далі спонукає до думок, бо створити ці Діснейленди і відправити ветеранів в Діснейленд – це не вихід, вони туди не підуть. Тому для людей збагачення середовища має відбутися якимось іншим чином. Над цим ми всім працюємо, нашим дружнім колективом, до якого ми вас запрошуємо приєднатися. Якщо будуть питання, я з радістю на них відповім. Дякую за увагу. Дякую, Віктор. Ну, дивимося в чаті. Ні, в чаті не додалось питань. Добре. Тоді, мабуть, будемо підводити підсумки. От, ну, тобто я... наука рятує від PTSD, бо це ж Діснейленд для мозку. Прекрасне зауваження. Да, це наша людина писала. Да. Романський, да. Не можу не погодитися. Звісно, що взагалі є такі спостереження, що люди, які працюють ефективно, використовуючи свій мозок, навіть живуть довше.
ніж люди, професійна діяльність, яких не пов'язана з інтелектуальним навантаженням. Тому думайте, да, читайте, це призводить до розвитку мозку. Так що нам не страшно, Віктор. І ми повинні залучити інших боротися з PTSD через наукову роботу. Да? Можливо, треба і тих, хто воював, до нас залучати. Це теж вихід. Та це та, да, це правильно. Це дійсно ну, найбільш, напевно, безпечне збагачення простору для людини, збагачення інтелектуального простору, та розширення оцього світогляду, розуміння, бачення цього світу. Це гарна думка, яка виникла просто сьогодні. Завдяки Анастасу. Добре. Хлопці, дівчата, хочу вам сказати, попросити вас піти в відкритий чат цього мітингу. А, ще одна, ще один меседж є. Не вистачає для військових, так, звичайно, не вистачає. Так, взагалі не вистачає кваліфікованих людей. Із самих військових, я вже голосом, ну просто є проблема, коли нам кажуть, ну зробіть там якусь там прикольну броню, от придумайте. А ми ж не знаємо всієї специфіки, тут потрібен спеціаліст саме зі зброї, там, ну і багато от таких нюансів, коли нам кажуть, надходить десь з академії, от зробіть. А що конкретно робити? Це потрібна людина, яка безпосередньо мала прикладне відношення до нещодавно був скандал. Можливо, ви його чули. Якраз студентка Малої академії наук розробила турнікет. Це дуже чорний гумор. Це просто дуже чорний гумор. Тобто цей виріб, напевно, вбиває. Майже, да, і я, власне, який науковий керівник в Малій академії наук може додуматися дати так і підтримати таку тему, щоб дівчинка там надрукувала 3D-принтери, турнікет, розумієте? Тобто це надзвичайно небезпечна затія, да, тому думати, вивчати це у мишей, і поступово наближатися до розробки для людей – це правильний шлях. Розробляти броню чи створювати бандажі, чи турнікети, чи кровоспинні інші засоби безпосередньо для військових – це абсурд. Я вам дякую ще раз за увагу. Віктор, дякуємо і тобі за цікаву лекцію. Хлопці, дівчата, я ось зараз в чаті, будь ласка, зайдіть всі в чат, я вам дав посилання, ну, можливо, ви вже заходили, у нас, мені здається, непогано зроблений сайт кафедри, можна ознайомитися із напрямками досліджень, із викладачами, із тими, які статті викладачі публікують. Але оце певне посилання, це посилання прямо на сторіночку щодо вступників. Я думаю, що якщо ви маєте бажання до нас поступати, прочитайте спочатку те, що там написано, може, продивіться матеріали. Ми маємо на цій сторінці дуже багато матеріалів, які представлені на YouTube. Це лекції як наших викладачів, так і наших партнерів, і всяка інша цікава, як мені здається, інформація. І хочу сказати, ну, на кінець, ми вже багато років працюємо з молодими людьми, я сам закінчував цю кафедру, і я думаю, що головне, що потрібно для того, щоб у нас вчитися, це мотивація, про яку Віктор уже не раз казав, і це вміння навчатися. Початкові знання, які ви маєте на даний момент, не так дуже важливі, бо більша частина студентів, які приходять до нас, так само, мабуть, я колись, коли прийшов сюди, я мало що знав,
щодо тих проєктів, які вели мої вчителі. Але якщо ви вмієте швидко навчатися і вам цікаво, у вас є мотивація, то це все дуже швидко вирішується. Тому задайте собі ці питання, якщо ви любите науку, якщо ви мотивовані, то вам до нас. Я думаю, що кращого місця дійсно не знайти. Я маю на увазі каву загалом. Думаю, да, що на цьому етапі. Може, хтось з викладачів ще хоче сказати. І ми бачимо ось тут Олексія. Олексій, ти з нами, щоб послухати, чи ти з нами, щоб щось сказати? Тебе не чутно чомусь, хоча в тебе мікрофон включений. Добре, тоді дякую всім за участь. Ми запишемо цей Zoom і викладемо його в стрічці новин КАУ, тому запрошуйте, можливо, своїх товаришів теж доєднатися і послухати. І бажаємо всім знайти правильне місце для вашої подальшої наукової або прикладної кар'єри. Дякую всім.